здесь. Самая старая вещь, наверное, со всего вот этого, вот это монокль. Монокль для одного глаза, большой плюс. Мы датируем где-то до 900-го года. 1890 где-то вот так. Сергій Чернов збирає старовинні окуляри вже кілька років. Відтоді, як разом з однодумцями, відкрив магазин оптики. Тож поряд із сучасними окулярами на полицях старовинні, вінтажні та просто цікаві аксесуари минулого. Ось пенсне, майже таке, як у Чехова. А ларнетами користувалися в основному панянки. Є в міні-музеї театральні біноклі і десятки окулярів минулого століття. Поповнювати колекцію допомагають відвідувачі, які приносять окуляри своїх предків. Є у мене екземпляр, який принесли. Бабушка 85 лет, она говорит, что мне в этих очках моя бабушка читала сказки, когда я у нее на коленочках сидела. Підтримує захоплення чоловіка дружина Наталя. Окрім окулярів, мають цікаві футляри, фотографії та цілу колекцію марок, на яких знову ж таки люди в окулярах. Оказалось, это очень увлекательное занятие исследовать, какими были очки, потому что вот здесь, например, есть виды очков. И тот же самый монокль, ларнет, очки с шарнирным креплением, складывающийся ларнет, который есть у нас. Но вот чего нету, это очки с креплением на голове. И, ну, не думаю, что нам удастся найти такие очки. Подружжя збирає експонати для свого міні-музею по аукціонах та блошиних ринках. І в Україні подібних зібрань, говорять, не знайшли. Деякі екземпляри, за словами колекціонера, неможливо оцінити. Вони бачили безліч життєвих ситуацій, емоцій і подій своїх колишніх власників. Анна Скрипняк, Олександр Гордус. На часі новини.